17 січня – великий переполох. Мілана і Аліса вирішили спекти пиріг. Вони висипали борошно у миску, налили туди води і увімкнули міксер. Який жах! Борошно розлетілось у різні боки, вимазавши не тільки одяг дівчаток, але й ще стіл і стіни. До того ж Мілана розлила склянку з водою, і вона розбилася на маленькі частинки. В цей момент зайшла мама Мілани і вигукнула: «Оце так переполох!» Іноді в нашому житті трапляються нещастя, але Бог допомагає нам з ними справлятись. Ми можемо подякувати йому за це. Мій біблійний вірш. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. 1 Солонян, 5 розділ, 18 вірш. Моя молитва. Коли враз переполох, молюсь тобі, мій Бог.